Закарпатську дитячу залізницю закривають. Така звістка днями прокотилася соцмережами і обурила її дописувачів і читачів. Колію довжиною 100 метрів збудували протягом 2 років і запустили перший потяг у 1947 році. Саме з цим місцем не одне покоління людей пов'язує чи не найяскравіші спогади про своє дитинство в Ужгороді. І я не виключення. Один із громадських активістів навіть представив фото документів, наказів Укрзалізниці, де йдеться про заходи щодо закриття 2 дитячих залізниць – Ужгородської та Рівненської. Містяни проти такого рішення. І внучки мої сюди приїжджали, і діти росли тут, в Ужгороді. Звісно, дуже жаль, що таке робиться. К сожалению. В дитинстві, а внуков водили і проти цього. Дітям то інтересно, якщо хтось може бути машиністом хотіти, або, як називав, Верка Сердючка, яким була б, як їх називав, проводницями. Ну, як то робота, кожна людина має мати свою роботу, як то кажуть. Може, хтось десь йде подобати. А привчати то треба, роботу треба робити з бажанням. Якщо дитині тося сподобається ще в дитинстві, воно, звісно, стане машиністом. З одного боку, найбо було б, тому що так є інтерес до роботи ще з дитинства і так стають найбільш кваліфіковані працівниками. Негативно, хай працює. Діткам хай буде радість. Я своїх дітей водила катати, так що це прекрасно. Ну, це якась така, ну як вам сказати, це як якийсь... Для Ужгорода міста воно якесь таке дуже значиме. Аби підтвердити чи спростувати інформацію про закриття дитячої атракції, зв'язалися з представництвом Укрзалізниці в Ужгороді. Не закривають, просто вона не робила в цьому році із-за ковіда. Ми робимо з червень по серпень включно. Спорожа залишаються, все залишається, просто будемо консервувати, а людей, вчителів і так далі на другу роботу направляємо на цілий рік. Наступного року побачимо, яка буде ситуація, і тоді будемо вирішувати, чи відновить свою роботу дитяча залізниця з червня по серпень 2020 року. Після звернень місцян з цього приводу на черговій сесії Ужгородської міської ради 10 вересня підніматимуть питання передачі цього об'єкту на баланс міськради.